поцілює. Та й не цікавить громада. І ти знаєте, ті комітети не реалізували, один проєкт не реалізували, другий проєкт, скільки вони ще хочуть, ще 22 проєкти вони хочуть реалізовувати. За нами є люди, відповідно, зараз на виборі, що ми робимо? Зараз будуть вибори до місцевих рад. Ми пишемо загальну концепцію розвитку району, що треба скласти. На базі цієї концепції треба розробити реальні проекти, куди дати депутатам від сільського рівня до обласного, бо на рівні району вибираються депутати обласного рівня. Ми напишемо без облікованого, ми нам будемо писати, що вони мають виконати. Ви маєте на увазі за рахунок податків? Ні, ви не розумієте. У нас є... Так, як ви повторюєте. Я вам зараз поясню. Ми наразі ще до цього майна дійсно не робимо. Його треба реально зараз обліковувати. Це дійсно треба робити. Тільки на це, щоб це зробити, реально мусить виникнути суб'єкт права власності, тоді, щоб він обліковував. Поки його в нас зараз стадія реєстрації всіх територіальних громад. Ми маємо буквально зараз оцей апарат. Тобто виникає нова паралельна гілка влади. Я нашому голові обласної ради відверто вже про це казав мого кабінету. У мене було більше години розмови з ним, я йому вже кажу, а він сам юрист інституційний з освіти. Свободі, ось такий на це скрипляє. Так, але він недалеко. Якщо ви до мене прийшли, а я кажу, знаєте чого? Того, що кажу просто, я бачу, що ви за освітою ви ж людина нормальна, з вами поговорити можна. Кажу, ми ставимо в Костівському районі соціальні експерименти, як ви бачите. Ми просто паралельно створюємо нову гілку влади. Назвайте її хочете. Фактично це і паралельна гілка влади. Конституційна. Так. Вона паралельна до діючої, тому що я кажу, делегована демократія України здохла і смертить. Кажу, можете понюхати її труп, вона є не дієва, тому що ані районна рада, ані обласна рада не поступує жодних нових проєктів. Жодних. Вони не знають, що їм робити. Ми знаємо, що робити. І ми пропонуємо, а пропонуючи, ми стаємо над ними. Тобто вони починають втілювати нашу волю. Люди, коли дивляться, що є структура, яка може втілювати свою волю, треба підтягнути спочатку, ну, не електорат, це не є виборці, це є фактично живі люди, це є наші громадяни. І тоді треба ставити, от, що ми зараз поставимо перед виборами? Дати доручення всім депутатам, так само аж до обласного рівня, писати, ініціювати ці статути, щоб вони створювалися. Статути територіальної громади. Так, так, так. Це єдина структура, яка можна створити. Але до цього треба отримати спочатку підтримку, мати базис. Допомагати стати нормальною роботою, що ми можемо втратитися. Розумієте? Треба мати людей. От живих, реальних людей. Тоді можуть бути двіжові, тоді можуть піти на акцію, тоді можуть облдержадміністрацію перевернути свого. Які розуміють, що буде результат. Які розуміють, що буде результат, і вони довіряють, чому довіряють владі. Коли мені пропонували піти зараз на вибори, я кажу, я на вибори не піду. Я навіть не хотів називатися головою комітету. Кажу, я координатор, нема голови. Я навіть не маю права голосу, тому що має право голосу представник з того села, з котре складається комітет. Я кажу, навчіться нарешті жити фактично общиною. Громада це, по суті, повинна бути общиною. І якщо вони об'єднані, то навіть неважливо, зареєстровані вони, не зареєстровані. Як треба, то вони перевернуть підпалі до сільської ради, ти скажуть, що так нам не треба, ми побудуємо. Так ми і зробили. Три сільські ради. Ми були не зареєстровані, ми їх поставили всіх на місце, бо ми сіли, народ за нами пішов. І починаючи з району, з області, всі з нами рахуються. Ви мусите знати, куди ви хочете йти. Yeah. І тому стоїть мені цікаво було приїхати. Раз у нас вже такий загальнодержавний фактично з'їзд збори, має бути вироблена стратегія, має бути загальна концепція, за котрою люди потягнуться. Тобто фактично це те, що Ігор казав. Цей рух мусить політизуватися. Тому що ви займаєтесь реальною політикою, треба назвати речі своїми іменами. Це є реальна політика, не політичні партії. Це і технологічні проекти. А реальна політика здійснюється. Які роз'єднує народ. А це об'єднує народ. Коли ви кажете, що вас цікавить, що ви тільки хочете відновити там щось, це ви займаєтесь реальною політикою, справою до всіх. Політика людей. За Європейською хартією, до речі, це тільки в сфері економіки. Оце проекти, про які ви говорите, економічні. А у нас усе життя в політиці. Це життя. Ну, так, так. Значить, політична партія, якесь об'єднання. Якщо ми не зайдемо владу, зайдуть другі влади, і вони будуть держати зараз. Ви будете владою тоді, коли ви будете диктувати свою волю. Ви можете в кабінеті сидіти і не бути владою. Я не забираюсь. Так, дивіться, от ви майже теж саме розказуєте. Але дивіться, коли я живу в себе в хаті, я поступала в пані Вікарі. Стой, Галина Андреївна. В мене є сусід. Я гаманець віддав сусід. І такий щасливий, що я випросив гроші на дорогу. Ну мені це дивно, треба забрати той гаманець сюди і на дорогу, і на ліс, і на стави, і на людей, і на соціальний захист. А щоб забрати, треба створити структуру. А щоб створити структуру, одразу її задіяти. Я не заперечую цей механізм. Він може бути, тим більше, що ви все це зробили. Але не кожен може розрахувати там чи.
в своїй громаді публікувати все майно, забирати ресурси, зробити банки свої і вирішити самі. От акцизний збір, він будь-який податок платиться на території на рахунок територіальної громади, тому що за 42 статті Конституції іншого власника, ніж громада, яка платить гроші, немає. Як в Польщі, 70 у нас, 30 догори, чи там в Швейцарії, 91 у нас, 9 догори, в Японії 90 у нас, 9 догори. Це ми вже і вишимо. Давайте 50 на 50, причому не догори, а тут всі 100% залишиться. Хочете з нами договоритися, давайте договоритися. Не догори не вийде, тому що у нас все одно ж є міжнародні відносини, президент, рада, там ще щось. Ми повинні це отримувати, але ви знаєте, як було в колгоспі, якщо хочеш отримати там 10 одиниць, то проси 20, задобуть менше. Так само ми тут, він каже, ми вас забираємо все, ми хочемо побачити той суб'єкт, який буде перед нами 22 гроші саме. Тобто, це одне і те ж саме. Європейські структури, проєкти, які наробили. А, через Польщу, через Польщу, то просто є на одному засіданні, яке зробилося на цій ежіці. Зараз задекларували те, що ми зробили міжнародну конференцію, тому що ми наші звернення переклали англійською мовою, відправили до нас відповідь. Я просто з поляками співпрацюю, бо я не знаю, що компанія в цьому щастя. Зараз через Адонер Туст і знайомий Польщі Каслон, вони вас просто не згадували. Ви попросили, міністр, міністр. Початок не чув. Це саме складне. Всі 39 сіл консолідовані. Їздити в кожне село, загальні збори селян, сесії сільських рад. Тобто я спілкувався з людьми. Тупо пілотися, півроки я мусив спілкуватися з людьми. Це стане вже як... А це хтось мусив. А воно вже йде. Вони не йдуть в районну раду, а йдуть в цей комітет. Так, це був каталізатор. Це був каталізатор. Можливо, починати, так. Вже є громада. Сила є, господи, все ж. Це ж і ті громади, які є, вони теж були каталізатори на ефір, так? Це не київський. І вони працюють, дивіться, де воно. Я запільна біля. А зараз у нас є пільні каталізатори. Я пілю. Якщо вони стояли, то вже все, тут вже більше людей. Ну то що, поселенці у нас на вокзал?